Олег Ляшко, Радикальна партія. Ми звертаємося до уряду з вимогою не продовжувати контракт голові «Нафтогазу» Коболєву. Учора правління «Нафтогазу» вчергове підписало з ним контракт і підвищило вдвічі заробітну плату. В країнах, де мільйони людей рахують кожну копійку, щоб заплатити за комуналку, голова «Нафтогазу» Коболєв отримує більше 5 мільйонів гривень зарплати кожен місяць і потім бонуси. За рішення Стокгольмського арбітражу, яке ще не набуло чинності, яке не виконано, по якому Україна не отримала ще жодної копійки до державного бюджету, керівництво «Нафтогазу» вже виплатило собі премію в розмірі 45 мільйонів євро. У переводі на гривню по курсу це 1 400 000 000 гривень. Я звертаюся до президента Порошенка, до прем'єра Гройсмана, до урядовців. Скажіть мені, будь ласка, яка світова корпорація виплачує найманим менеджерам такі космічні премії і бонуси? Назвіть мені такий приклад у світі. Де таке видано, щоб державний чиновник, найнятий працівник державної компанії виписував собі мільярдні премії в країні, де мільйони бідних людей? Ми вважаємо, що це розкрадання коштів українців. Ми вимагаємо від уряду невідкладно зібратися на засідання із одним питанням – зобов'язати керівництво «Нафтогазу» повернути 1,5 мільярда гривень премій, які вони собі незаконно виписали. Ми вимагаємо від Порошенка, від уряду совісті і відповідальності. Можливо, ви не знаєте, як живуть українці, я вам розкажу. Люди ледве кінці з кінцями зводять, щоб заплатити за комуналку. За що вони платять комуналку? За те, щоб керівництво «Нафтогазу» собі мільярдні премії виписувало? І щоб уряд закривав на це очі і робив вигляд, що цього мародерства під час суцільної бідності немає? Я звертаюся до вашої совісті, якщо вона ще є, до всіх членів уряду персонально. Негайно зібратися на засідання уряду сьогодні, після парламентського дня, з одним питанням. Коболєв, верни 1,5 мільярда гривень премії, які ти незаконно отримав. Віддайте ці гроші назад до бюджету. Якщо ви цього не зробите, ми звернемося до суду з вимогою заблокувати рахунки Коболєва і його заступників, бо вони ці мільярди гривень вивели вже в офшори. Один мамі в Ліхтенштейн, інший жінці в Америку. В офшори вивели вкрадені в українців гроші. Де НАБУ? Де антикорупціонери? Чому ви закриваєте очі на те, що мільярди забирають в українців і виводять в офшори? От вам і вся, насправді, чи є в Україні боротьба з корупцією. Немає. Суцільний обман. Граблять народ. Уряд набрали. Набрали в рота води. Боягузи. Ні один з вас не вийшов, не сказав, що Коболєв грабить українців. Ні один з вас не вийшов, не сказав про те, що це нечесно, несправедливо. 30 секунд, будь ласка. Ні один з вас не встав на засіданні уряду і не підняв це питання. Я звертаюсь до кожного члена уряду. Де ваша совість? Де ваша відповідальність? Де ваша, врешті, мораль перед українцями, завдяки яким ви сидите в тій ложі? Або ви наведете порядок, або я вас всіх посажу в тюрму за те, що ви зараз робите. Весна прийде, всіх посажу.